мене зараз за спиною найдорожчий виріб з усіх, що я робив за всі 12 років на продаж, і він вже проданий. Давайте подивимось, як він виглядає. Одразу скажу, що це сумка під ноутбук або ж під документи. І якщо ви підписані, тоді ви її вже бачите. Але тим не менш. Сумка виконана в одному екземплярі, це повноцінний ексклюзив, повністю ручна робота, всі малюнки зроблені вручну, всі шви зроблені вручну. Тут три типи шкіри використані, ззовні йде в нас гладенька чорна м'яка шкіра з природною фактурою. Це спеціальна шкіра красна, котрій зробився малюнок, котрий був об'ємним. З однієї сторони у нас отакий грошовий малюночок, по боках у нас дівчата такі сексі. І на фасаді або ж на задній стінці так само дівчинка. Ручки у нас також шкіряні, всередині мають також шкіряні проставки для того, щоб амортизувати. Відкриваємо. І всередині маємо таку бордову замшицю. Всередині також маємо малюнок. Зараз я його вам покажу трохи ближче. Таким чином він виглядає. Тут у нас хлопчина в короні. Внутряшка вся також іде повністю на ручному прошиві. Тут у нас кишенька, і з цієї сторони у нас іде перегородка під ноутбук. Також додатковою м'якенькою вставочкою. Власне, мій логотип тут один, логотипчик із срібла другий. І ось така сумочка у нас вийшла. Ну що, хто вгадає, за скільки вона була продана? Ваші варіанти можете писати знизу в коментарях. А для мене особисто це дуже великий крок, і я цим дуже тішусь, тому що для мене це дуже символічна штука. Адже подібних виробів їх одиниць у світі, і всі вони різні. Давайте вам ще трошки деталюшки покажу. Такі дрібнички. Ось такі дрібнички. Ось кручок.